Щодня в Україні у сміттєві баки потрапляє 12 тонн батарейок. Основа цих елементів – хімічні сполуки важких металів, які, потрапляючи у ґрунт, завдають чимало шкоди довкіллю. А така пачкова батарейка по нормам важких металів забруднює 20 квадратів землі або 400 літрів води. Уже рік в Україні працює всеукраїнська програма «Батарейки, здавайтесь». Співкоординатор руху у Полтаві Юлія Пашковська розповідає, ініціаторами переробки зміни джерел живлення стали активісти з Дніпропетровська. Вони вже давно почали збирати, а потім розробили установку для безпечної екологічної утилізації батарейок. І влітку мені зателефонували керівники цієї організації і запропонували долучитися і в Полтаві цієї акції. Це навіть не акція, це ціла кампанія всеукраїнська, тому що близько 20 міст вже приєдналося до неї. На Полтавщині, розповідають активісти, рух лише набирає обертів і вже викликає цікавість. Утилізаційні скриньки програми є у кількох магазинах обласного центру, і люди все частіше несуть батарейки саме туди. Люди приходять, бачать, кажуть, добре, будемо знати, будемо приносити, і так воно і трапляється. Несуть потихеньку більше. Скільки вже хоч приблизно, можна сказати, зібрали? Кількість штук 500, мабуть, зібрали. Починають переймати еко-ідею і у селах області. Тут ініціаторами стали працівники обласної бібліотеки імені Котляревського. Встановили у себе скриньки для збору батарейок і поширили актуальну ідею на обласній звітній конференції. Цю ініціативу вже підхопила Новосанжарська районна бібліотека. І, звичайно, хотілося б, щоб це відбувалося і в сільських бібліотеках, і в інших районах. Але необхідно вирішити питання, яким саме чином будуть передаватися, куди і яким чином будуть передаватися ці батарейки з бібліотек для утилізації. Транспортування в утиль відпрацьованих батарейок – проблема не лише віддалених сіл, а й обласного центру, говорить Сергій Антоненко. Згідно екологічного законодавства, міська влада зобов'язана організовувати пункти збирання, утилізацію, перевезення і утилізацію. Обов'язок громадянина – віднести ці всі хімічні елементи в пункт збору, а потім вже влада повинно вже організовано це все відвозити на утилізацію. Знали б, куди несли. Таку переважну відповідь від полтавців ми чули на запитання, куди ви діваєте відпрацьовані батарейки. Більшість із опитаних нами людей мало знають про всеукраїнську програму «Батарейки, здавайтесь», а дехто навіть не підозрює, що змінні джерела живлення завдають шкоди довкіллю. А ви знаєте, що вони шкідливі для довкілля? Шкідливі? А що треба з ними робити? Хотіла б десь їх утилізувати, щоб стояли в магазині лоточки, так як бачила по телебаченню, але в Полтаві я такого місця не знаю. Більше треба їх робити такі прийом, щоб приймали більше в деяких магазинах батарейки, тому що дуже мало їх, в деяких супермаркетах і все. Мусорить, щоб не мусорить, і так тут город грязний. Так як бутилки там пластмасові і що викидають, то так би само робили і з батарейками, і з усіми. Знаю, що куди-то треба викидувати. А куди, підскажіть, будемо знати. Ще поки не здаю, тому що не знав про таке, що можна їх здавати. Спроби вирішити проблему утилізації батарейок в Україні мали різні форми. Минулий склад Мінекології навіть готував програму, за якою утилізацію відпрацьованих елементів живлення мав взяти на себе їх виробник. Надто і везти утиль нікуди не треба. У Львові з 2012 року запрацював третій у Європі спеціалізований завод з переробки батарейок.